жодному разі не запускати великі фейерверки поблизу будинків і споруд. Відстань має бути не менше 100 метрів, тому що, як правило, є випадки, коли ці ракети, замість того, щоб летіти догори, вони летять в сторону, можуть попасти у вікно, в балкон і спричинити пожежу. А так само можуть травмувати людей. Під час запуску, якщо вже запалений фітіль, треба відійти на відстань 30-50 метрів для того, щоб не отримати травму, якщо він спрацює неправильно. Якщо виріб вже закінчив свою дію, раніше, ніж за 2 хвилини, до нього підходити також не може, тому що можуть бути уповільнювачі або якісь може не спрацювати.